НАТО ніколи не визнає незаконну анексію Росії у Криму і далі підтримуватиме Україну в практичному та політичному напрямках. На цьому наголосив генеральний секретар Альянсу Єн Столтенберг у Брюсселі під час спільного брифінгу з президентом України Петром Порошенком. Столтенберг підтримав зусилля нормандського формату щодо врегулювання ситуації на сході України, зокрема ініціативу розроблення дорожньої карти виконання. Мінську він зазначив важливо, щоб домовленостей дотримувалися всі сторони. Своєю чергою глава держави запевнив генсека НАТО у відданості виконанню своєї частини зобов'язань, але не за рахунок українських інтересів ми наполягаємо на тому, що зараз надзвичайно важливо імплементувати весь пакет щодо безпеки, включаючи негайне припинення вогню, доступу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до лінії зіткнення та місць відведення озброєння до неконтрольованої частини кордону та до всієї окупованої території Донбасу. Усі сторони мають повністю імплементувати мінські домовленості. Україна також несе за це відповідальність, але ще більше відповідальність. Відповідальність лежить на Росії, тому що вона продовжує підтримувати сепаратистів. Спостерігачі ОБСЄ мають отримати вільний доступ до всієї території Донбасу. Получені Штати Америки підтримують процес переговорів у нормандському форматі, зокрема повну імплементацію мінських домовленостей. Про це заявив речник Державного департаменту США Джон Кірбі. Водночас у Вашингтоні не коментують рішення учасників зустрічі в Берліні щодо дорожньої карти. Нагадаємо, 20 жовтня лідери нормандської четвірки, а саме канцлер Німеччини Ангела Меркель, президенти Франції Франсуа Оланд, України Петро Порошенко та Росії Володимир Путін домовилися. Роз зробити дорожню карту, яка стане основним документом з імплементації мінських угод. Україна має підтримку значної більшості депутатів європейського парламенту. Про це заявив президент Петро Порошенко за результатами зустрічей у Брюсселі з лідерами європейських країн та інституцій. Глава держави зазначив, з президентом Європарламенту Мартіном Шульцом він обговорив необхідність прискорення ухвалення рішення щодо надання безвізового режиму і запевнив, не сумнівається, що його негайно ухвалять. Те, що ми сьогодні бачили в Мастріхті, а це символічне місто, місто, з якого 25 років почався фінансовий. Союз місце де сьогодні є символом європейської інтеграції. Я перший був в цьому залі, де були підписані ці історичні документи. І сьогодні я відчув абсолютно тверду і надійну підтримку європейського союзу в наших прагненнях по виконанню тих програм, про які ми обговорювали. Проросійські бойовики продовжують активні бойові дії на Маріупольському напрямку, як повідомили в прес-центрі штабу АТО. За минулу добу на Донбасі зафіксували 41 обстріл позицій українських збройних сил, 26 з них поблизу Маріуполя. Російсько-окупаційні війська, крім кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, активно використовували міномети 120-го та 82-го калібру. На Луганщині зафіксували дев'ять провокацій із застосуванням кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. А в станиці Луганській терористи заділи міномети. Вогонь зі ствольної артилерії окупанти. Воли на Донецькому напрямку. По захисниках Луганського обстріли тривали зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. А в Авдіївці до вказаної зброї російсько окупаційні війська додали ще й вогонь озброєння танку свольної артилерії калібрів 152 та 122 міліметрів, мінометів обох калібрів. Донецький Шахтар продовжує перемагати суперників на всіх фронтах. Гірники не знають гіркоти поразок в національному чемпіонаті та не втрачають очок в груповому турнірі Ліги Європи. Підопічні Павло Фонсекі напередодні здобули третю перемогу. На львів арені гірнаки каменю на камені не залишили від бельгійського генту 5-0. А ось у Луганської зорі справи в Лізі Європи йдуть не так добре. Вчора Луганчани поступилися в гостях мінімально нідерландському фейнорду 0-1 і залишилися на дні турнірної Аблиці у своїй групі.